Анастасия Петрик, на самом деле. Анастасия Петрик! 28 баллов! Вітаем тебя, Настенька! Виходь сюди ближче, щоб тебе всі бачили. Анастасія Петрик, що ти зараз відчуваєш? Розкажи нам, розкажи всій Україні. Я насправді не можу уявити, що зараз в тебе всередині відбувається, але я бачу, яка ти щаслива. Ти сьогодні перемогла, і ти поїдеш до Амстердама представляти Україну. Анастасія Петрик, вітаємо! Ну що ж, Анастасія Петрик, переможець національного відбору на дитячий пісенний конкурс Євробачення 2012. Ми тебе вітаємо! Ну що ж, давайте всі разом ще раз виконаємо пісню переможця. Анастасія Петрик, давай! Цю пісню почує вся Європа 1 грудня в Амстердамі. Yeah.